Я хочу надати слово Венецькому селищному голові пані Геращенко, яка у своєму селі Тернован, звідки вона приїхала до нас, створила можливість роздільного збору відходів. Це тендітна жінка з трьома дітьми, яка сама стала рушієм цього процесу для своєї громади. Ну, на жаль, наш досвід, він досі залишається провідним для того, щоб щось показувати, що є в Харківській області, можливо, і в Україні, тому що, в принципі, як 10 років тому все трималось на ініціативі окремих активістів, громадян або там активних селищних сільських голів, так наразі воно, в принципі, і тримається. Тобто те, що ми запровадили 10 років тому в селі, де мені казали, що взагалі неможливо було будь-якої системи відокремленого збору сміття запровадити, нам це вдалося, і в принципі ми працюємо, ну є таким, в принципі, просто прикладом натхнення для інших громад, як сусідніх сел, селищ, так і сусідніх там районів і навіть областей. В принципі, те, що ми запровадили, це встановлення контейнерів для відокремленого збору сміття і подворовий вивіз сміття також шляхом роздільного збору, ну максимально можливо роздільного збору. Справа в тому, що на місцевому рівні, в принципі, все спіткається з тим, що це є клубок проблем, тому що неможливо відокремити екологічну проблему її вирішення, від, наприклад, проблеми управління, проблеми розвитку стратегії громад і решту. Тому що, наприклад, якщо ми хочемо створити якусь сортувальну лінію, нам для цього потрібна земля, для того, щоб надати землю, для того, щоб створити якийсь навіть міні-цех або якусь міні-лінію для сортування, потрібен генеральний план. Генеральний план коштує таких грошей, яких в сільських селищних громадах немає. Дуже-дуже, як починаєш розбутувати цей клубок, ну, спіткаєшся з тим, що в тебе навіть немає системи для збору інформації і аналізу на такому, на самому мінімальному рівні. Тому, в принципі, це все комплексне, це все потребує часу, потребує зусиль як громадськості, так і представників влади на місцевому рівні, на районному, на регіональному. Проблема в комунікації, тому що, в принципі, нам дуже часто надсилають там листи з району з намаганнями там терміново надати інформацію, яку ми навіть самі на нашому рівні не володіємо в достатній кількості. Ну і питання те, що екологія це також мусить бути питання бізнесу, це питання конкуренції, конкурентоспроможності. Тому що коли ми спіткнулися з тим, що потрібно організувати на місцевому рівні комунальне підприємство, на базовому рівні, в законодавстві, створення комунального підприємства – це збиткове підприємство. І ми не можемо залучити бізнес, який зацікавлений на сільському рівні, впроваджувати відокремлений збір сміття, бо там не є та кількість населення, яка була б цікава для бізнесу, для того, щоб він зайшов в наше села, селище, велика відстінь, там розбиті дороги і все решта. Ну, тобто, кажу, це клубок проблем. Як з цього виходити? Мені здається, що єдина надія – це дійсно в об'єднанні, в реформі децентралізації, тому що більш потужні громади, вони матимуть можливість для залучення як грантових коштів, так і для того, щоб створювати комунальні підприємства. Але, знову ж таки скажу, наше комунальне підприємство існує виключно за рахунок того, що є ініціативні люди, які підтримують на містах. Ну, тому що навіть залучити там якийсь транспорт – це велика проблема. Ми боремось і сподіваюся, що поборемо. На місцевому рівні сподіваюся, що експерти зможуть нам запровадити дійсно практичні механізми того, як ми можемо імплементувати європейські стандарти в наші реалії, в нашу сучасність. Я хочу додати, що це перша селищна рада, яка ввела систему ProZorro в себе, мабуть, у всій Україні, яка почала жити по нових стандартах. І селищний голова
а екологічний активіст нашої організації в минулому, вона отримала такий тиск, навіть там побиття були родини і таке інше, вона просто про це не розповідає. І досі цей тиск продовжується, деякі сили хочуть, щоб було по-старому, щоб не було того прозоро, щоб не було того роздільного збору. Тобто не просто це дається.